Новий рік з новими проектами. 19 грудня в монастирі отців Паулістів у Львові спільною святою месою та передріздвяною зустріччю завершив свою діяльність католицький програм «Радіови», який виходив польською мовою кожної неділі на хвилях «Радіо Незалежність» впродовж останніх 30 років. Попереду зміна формату і мовлення вже швидше за все в інтернеті. Святу месу для працівників та волонтерів католицького радіо очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, який закликав у своїй проповіді медійників не припиняти служіння проголошуванню правди через засоби масової інформації. Нагадаю, що вперше католицька програма вийшла в радіоефір на початку 90-х на радіо «Львівська хвиля». Ініціатором, а також першим ведучим цього проєкту був тоді ще канцлер Львівської курії, а згодом єпископ-помічник спершу Львівської архідіецезії, а тоді Харківсько-Запорізької, отець Мар'ян Бучик. Згодом опіку над радіо прийняли вікарії Львівської катедри, а від 2014-го директором радіо став отець Маріуш Кравіць, який приїхав до Львова на запрошення архієпископа М'ячеслава Мокшицького, аби започаткувати в Україні католицьке видавництво отців Паулістів, а при нагоді також погодився взяти під своє крило польськомовну католицьку радіопрограму.